На овочевому ринку Андрій обирає круглий смарагдовий смаколик. Цього літа купую кавун вже вчетверте. Вживати ранню ягоду чоловік не боїться. Взагалі вкусний, один попався такий, не дуже вялий, а так, так вкусно. Ну а що, у нас зараз все рано, ви ж бачите, все швидко зазріває. Проте медики застерігають, ранні та дуже великі кавуни можуть містити багато нітратів. Людина може отруїтися. Если большая концентрация нитратов, то как это может проявиться? Это может проявиться тошнотой, рвотой, кал с примесью крови будет, головокружение, шаткость, пожелтение склер. Та продавці переконують, їх товар якісний. Очень хороший сладкий арбуз Херсон. Вот это уже пятая фура с 28 числа. Чи це правда? Перевіримо. Просимо обрати нам стиглий плід. Я обычно его прохлопываю, он должен быть звонкий, как барабан. Цена за килограмм роздріб 5 гривень 50 копійок, гуртом 4 гривні 70 копійок. Ось такий херсонський кавун вагою понад 7 кілограмів обійшовся мені у 40 гривень. Тепер перевіримо, чи безпечно його вживати. Вміст нітратів перевіряємо в лабораторії. Фахівці кажуть, речовини в межах норми. Допустимо, норма міліграм на кілограм 60, а у нас 20. Тобто це доброкачественний арбуз. Перевірити вміст нітратів у кавуні можна і вдома. Спеціалісти кажуть, варто звернути увагу на зріз, аби на м'якоті не було білих прожилок. Ще можна покласти шматочок до склянки з водою. Якщо вона стала яскраво-рожевою, нітратів багато. Якщо вода просто помутніла, кавун чистий. Щоб вміст речовин зменшити, продукт можна обробити термічно або ж заздалегідь вимочити у воді. Та медики все ж радять їсти кавуни в сезон. У серпні. Марія Сергієва, Максим Кривошенко, телеканал Донбас.